Незабаром новорічні свята. Попри війну, у Рівному розпочали продаж ялинок та сосон. Ціни на новорічні дерева різняться. Скільки вартує придбати новорічне дерево у свою домівку, дізнавався Владислав Стецюк. Новий рік не за горами. Попри погану погоду, у Рівному вже почали продавати новорічні дерева. Ялинки, сосни. Ціна на них різниця. Ось, наприклад, така ялинка подвійна. Вартує 500 гривень. Попри війну, новорічні дерева купують, розповідають продавці. Ціна на живу новорічну ялинку стартує від 200 гривень. На цю можна взяти за 200 гривень. Дивіться, яка гарна. Відповідно, вже якщо чуть-чуть більше буде 250, 350. Он є сині, є сосни. Здебільшого люди запитують, бо говорять, що ще рано ставити, але беруть, потрошки беруть. Окрім ялинок та сосон, на вулицях Рівного можна знайти плетену закарпатську ялицю. У будинку стояти вона може до 2 місяців. Оці йдуть по 150, тут по 200 більшенькі вже, ці йдуть по 300, тут вже йде по 400, ці більші йдуть по 500 і ці більш пеші йдуть по 600. Пані Олена продає штучні ялинки. Каже, що цьогоріч людей менше, ніж у 21-му. Усе через повномасштабне вторгнення. Ціна виросла, але ж не настільки. Так ще можна сказати, що помірно. Помірно виросла ціна, бо в тому році, наприклад, якщо брати, була ялиночка за 500, цьому 600. То це не дуже воно і виросло. В інтернеті штучні ялинки можна купити від 152 гривень за півметрову до 170 тисяч за шестиметрову. Ми вирішили запитати у мешканців Рівного, чи будуть вони купувати новорічне дерево у свою домівку. Треба все одно дитині зробити свято, тому що ми самі переселенці. Там війна, а тут потрібно зробити праздник для дитини. Ми ставимо для дітей. Для своїх. А війна, вона скрізь війна. Для дітей треба. Цього року будете ставити ялинку? Ні, ми не будемо. Ні. Я з Німеччини приїхала. При купівлі живого новорічного дерева потрібно звернути увагу, чи є на ньому бірка. Адже в іншому випадку ялинка чи сосна була зроблена нелегально. За це штрафують не тільки продавців, а й покупців. Штраф за нелегально куплений об'єкт рослинного світу становить від 510 до 1700 гривень. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.